Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Більш ніж 1900 ракет для переносного зенітно-ракетного комплексу СТИНР, які раніше вважалися непридатними до використання, було відновлено у США. Цю інформацію оприлюднила офіційна сторінка армії США у Фейсбук. Відновлені ракети повернулися до армійських складів і можуть використовуватися як для навчальних стрільб, так і у реальних бойових діях. Завдяки програмі відновлення, армія США змогла зекономити приблизно 10 тисяч доларів за кожну відновлену ракету. На сьогодні вартість однієї нової ракети FAM-92 для протизенітного ракетного комплексу «Стинер» становить приблизно 105 10 тисяч доларів США. Збільшення вартості ракет пов'язано як з використанням більш технологічних та дорогих компонентів, так і зі зменшенням виробництва ракет, внаслідок чого ціни зросли у декілька разів. Програма відновлення ракет для Стинера розпочалася у 2017 році на армійському заводі з виробництва боєприпасів у місті Макалестер. Після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України актуальність програми та кількість відновлених ракет зросли. У 2022 році було виділено фінансування на відновлення близько 2700 ракет ракет для комплексу «Стинер», що збільшить резерв цих ракет на складах армії США. Наразі представники армійського заводу боєприпасів повідомляють, що армія США отримає близько 70% відновлених ракет з загальної кількості, які раніше вважалися непридатними до використання. Державний департамент США затвердив можливий продаж трьом європейським країнам НАТО нових ракет для протизенітного ракетного комплесу 92 k Stinger Black-I. Країни загалом планують отримати 980 ракет ракет 92 k Stinger Black-I та інші компоненти. Орієнтовна загальна вартість постачання зенітних ракет, супутнього обладнання та інших елементів технічної підтримки і логістики становить 780 мільйонів доларів.